Чемпіонат Дніпропетровська, який стартував в спортивній залі стадіону «Метеор» і триватиме два дні, зібрав найсильніших дніпропетровських бадмінтоністів, не старших 11 років. Для більшості з цих хлопців і дівчат виступ в особистих категоріях – дебют, адже раніше вони змагалися лише в командних змаганнях. 11-12 октября у нас проходит чемпионат Украины. Мы сейчас просматриваем детей со всего города. Здесь представлены дети школы имени Вавилова из ДСУ-ШОР по бадминтону, Локомотива, Спартака и городской школы. У нас есть лидеры, они хорошие уже, готовы создавать конкуренцию на Украине. Поэтому мы очень надеемся, это и Тихорская Оля, и Базулина. У девочек и у мальчиков это и политика, и Еременко. В общем, есть. Звісно, на чемпіонаті є і свої фаворити. Здебільшого це спортсмени клубу «Метеор», які вже мають досвід виступів в інших більш дорослих вікових категоріях. Серед дівчат у фаворитки записують Марію Базуліну і Ольгу Тихорську. Ти, коли граєш зі старшими, ти опиту набираєш, тебе підказують. Тобто з малышами грати неудобно, тому що все время щось йде не так. Зі старшими ти можеш валан подержати, вони тебе там щось підказують. Тобто з ними більш інтересніше. Меня привели родители, я увлеклась. Я сейчас не хочу его бросать и занимаюсь уже 5 лет. Тут соревнования были, еще ездила в Николаев, в Одессу, занимала 2-3 места. Хочу поехать за границу, там поучаствовать в каких-то международных соревнованиях. До результатів метеорівців намагаються наблизитися і інші міські школи з бадмінтону. Приміром, «Локомотив», який на чемпіонат делегував 6 бадмінтоністок 2005 року народження, у майбутньому сподівається поповнити збірну області. Ми стремимося до досягнення «Метеора», стремимося потрапити в команду області по 2005-му, по 2004-му. Зараз ми тільки учимося, набираємо ход. Но я думаю, в следующем году мы будем стараться играть уже по 2005 за нашу область. А группа вообще 8 человек. Группа спортивная 2-го года обучения. Перший з 2 днів змагань визначив всіх учасників фінальних поєдинків, які відбудуться в п'ятницю у спортивному залі «Метеор».